кожним учнем. Таке буває. Знала, що не треба було брати запасної ручки. З кожним учнем. Таке буває. Привіт, ти зробила домашні змови? Змови? Сьогодні немає мови. Сьогодні ж четвер. Ні, сьогодні середа. Так-так, середа. О, ні. З кожним учнем. Таке буває. Аня, ти що, не зробила домашнього? Ні, не зробила. Я забула. Так, діти, чи є хтось, хто не зробив домашні завдання? Аня, ти зробила домашнє завдання? Ні, я забула. З кожним учнем. Таке буває. Аня, ти чому не вчиш уроки? Та я тільки зі школи. Я півгодинки відпочину і тоді буду вчитись. Ну, добре, добре. Аня, ти вже вивчила уроки? Та я як розбиралася їх робити. Анна! З кожним учнем. Таке буває. Бажаю, щоб у вас були лише хороші випадки. І напишіть мені в коментарі, які смішні шкільні випадки з вами траплялись. Прикольних і веселих вам канікул. Бувайте!